Під покровом святого Пантелеймона незламним медикам та Дню Матері присвячується. У Полтаві провели духовну благодійну зустріч, на якій вшанували загиблих медиків та їхніх матерів. Помолилися і за лікарів, які зараз на передовій та потребують Божого захисту. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Долучився до спільної молитви за медиків і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Сьогодні Міжнародний день матері і Міжнародний день медичної сестри. Зібрались члени регіональної ради ордена Святого Пантелеймона, представники медичної галузі, військові, представники громадськості і також долучились депутати Полтавської обласної ради. Приймаємо участь сьогодні у вшануванні і Дня матері, і вшанування загиблих медиків. Відзначили на духовному благодійному проєкті двох номінантів на орден Святого Пантелеймона від Полтавщини. Серед них директор Кременчуцького обласного шпиталю для ветеранів війни Полтавської обласної ради, голова правління спілки самаритян України Кременчуцьке об'єднання Микола Литвиненко. Дуже добре сьогодні прозвучало, що це є Оскар медичний. Ви знаєте, в цьому житті я дуже задоволений тим, що здійснились мої мрії, я став лікарем, і мене не зламав ніякий час. В цьому році виконується 50 років моєї роботи в медицині. Я починав ще санітаром, тоді фельдшером, тоді лікарем швидкої допомоги, тоді головним лікарем. І останні 25 років я на цій посаді. Переможцем регіонального відбору відзнаки за професіоналізм та милосердя орден Святого Пантелеймона став і начальник медичної служби військової частини, полковник медслужби однієї з бригад, що боронить Куп'янський напрямок, Валерій Бондаренко. Перший етап евакуації, другий, третій етап евакуації. Є таке правило, перші 10 хвилин, це дуже, після парадня, це дуже таке актуально, щоб зупинити кровотечу. Я був перед цим в Чорнобилі, був як дозиметрист, прийшов в Чорнобиль, потім закінчив медичний вуз наш полтавський. І вже, коли почалася війна велика, потрібно вже йти, тому що це мій обов'язок, щоб люди були забезпечені всім. Для головного медика це головне те, що спасти, зберегти життя людини. Якщо людина є поранена, доставити його на шпиталі для на подальшого лікування. Це саме головне. Визначать переможців на відзнаку орден Святого Пантелеймона в Києві 27 липня, в день пам'яті святого великомученика та цілителя, покровителя лікарів, говорить голова поважної ради відзнаки Василь Князевич. Це найвища на сьогоднішній день нагорода, громадська нагорода для медиків. І цей проєкт, він на меті має піднімати весь час, ну, престиж медичної професії, роль в розвитку суспільства, формувати елітну складову нашого українського суспільства. Говоримо про професійних лікарів, про їх моральний подвиг. Вшанували медиків та матерів-захисників і привітали номінантів на орден Святого Пантелеймона у Полтавському художньому музеї Віктора Бажана. За освітою я сам лікар і син професора, і тому сьогодні бачу тут багато своїх друзів, лікарів, які багато років поруч зі мною. Образ Святого Пантелеймона дуже велике значення має для лікарів. Це їхній оберег, їхній символ, символ доброти, допомоги і милосердя. Маю велику надію, що цей захід уже традиційно кожного року буде проходити в музеї Бажана. Орден Святого Пантелеймона присуджується медикам України з 2009 року.